В рамках співпраці міської ради та Асоціації міст України був підписаний меморандум для подолання цифрової нерівності в освітній галузі міста. Основна мета цифрового прориву – підключення закладів середньої освіти до сучасних електронних ресурсів. Освіта – це про майбутнє громади, освіта – це про дітей. Більш цінного для громади, ніж діти, покоління немає. Тому мета саме цього меморандуму – запровадити нові інструменти в освітній галузі. Розробка програмного забезпечення для українських шкіл в рамках меморандуму дозволить покращити рівень надання освітніх послуг в умовах дистанційного навчання. Кошти, виділені на програмне забезпечення, спільні. Гроші виділило Міністерство цифрової трансформації, Міністерство освіти та кошти із грантів. В рамках меморандуму також діятиме проект «Інноваційний прорив». Його мета – навчити педагогів міста користуватися новим програмним забезпеченням. Він передбачає участь наших вчителів, педагогів в тренінгах, в семінарах, які будуть проводитися Асоціацією міст України. Фактично ми маємо забезпечити рівний доступ до технічних, інноваційних, цифрових можливостей для всіх шкіл нашого міста. У рамках співпраці Асоціації міст України та Рівне ради остання отримала сертифікат на 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на комп'ютеризацію навчальних закладів. Зокрема, це дозволить забезпечити обладнанням 10 класів початкової освіти, 10 класів математики, 10 класів початкової освіти інклюзивного спрямування та 10 класів дошкільної освіти. Якраз розробники будуть безкоштовно навчати цих вчителів користуватися програмним продуктом. Основна мета і ідея цього – це не дань моді. Основна мета – зменшити навантаження на вчителя, це перший момент. А другий момент – подати в ігровій формі дітям з 1-4 класу. З отриманих коштів зрозуміло, лише один профільний освітній предмет отримує обладнання для класів. Мова про математику. Це і не випадково, адже 2021 рік і оголошений роком цариці наук в Україні. Михайло Присяжнюк, Сергій Савта, телеканал ITV.